Так, оновлюється. Тож чекаємо. Так, ну що, на вулиці неділя, майже традиційно, точно 20:00, а отже, треба, як то кажуть, почати робити добру справу. Добру справу для українських виробників вина, таким чином їх підтримати. І сьогодні дуже цікава тема у нас. Цікава вона по багатьом причинам. Ну, я думаю, хтось із вас вже прочитав, як зветься відео. А саме я його вирішив назвати «Найароматніші вина України». Чому? Тому що вони всі зроблені з ароматичних сортів винограду. І, як то кажуть, від себе додам, чому ароматичні сорти винограду і чому є таке взагалі пояснення. Перша складова – це сорти винограду. Ці групи вони найкраще проявляють свою ароматику. І вони є дуже до вподоби всім, хто починає пити вино. І навіть не тільки тим, хто починає пити вино, а той, хто вже там має досить, наприклад, 5-10 років. Чому? Тому що, маючи таке вино в келиху, ви його фізично можете відчути. А отже, воно вам подобається, бо коли ми беремо нейтральний сорт винограду, то, звісно, він дуже стриманий в ароматиці. Звісно, і до нього ви прийдете, як то кажуть, і будете відчувати в ньому потрібні елементи для опису ароматики вина, але у ароматичних це легше. І найкращий представник цього – це, звісно, сорт винограду мускат, який ви всі, звісно, куштували. Але тут є велика відмінність, як було раніше і як тепер. Тому що ароматичні сорти винограду – це сорт, який проявляє гарну ароматику, але до всього він має досить високу цукристість, коли ми говоримо про процес його дозрівання на кущі. Часто досить потужну кислотність, не дивлячись на те, що цукор зависокий. І, звісно, традиційно з нього виготовляють що? Правильно, солодкі вина. Чому? Тому що такі вина виглядають гармонійними, тому що ви відчуваєте в ароматі потужну інтенсивність. Ну, інтенсивність, уявіть собі, начебто от у цій, наприклад, вазочці стоїть одна троянда. Так, вона трояндою може проявляти ароматику, я її буду відчувати, але якщо тут буде 100 штук цих троянд, що я буду відчувати? Велику інтенсивність. Так і вимірюють ароматичні сорти винограду. Отже, коли ви дегустуєте солодке вино, то воно в ароматиці інтенсивне, в смаку воно, звісно, також солодке, ну і візуальна його характеристика відповідає, тому що воно часто може бути, особливо солодкого плану вино, мінімум солом'яного кольору, а, як правило, золотистого кольору. Це дає можливість бути йому гармонічним. Але ті, хто був законодавцем моди ароматичних сортів винограду, у даному випадку італійці, конкретно з регіону Сицилія, вони зробили свого роду такий собі, я б сказав, новий етап сучасних вин. Вони з сорту винограду ароматичного, якого весь час виробляли солодке вино, зробили виключно сухе вино. І таким чином здобули нову, як то кажуть, аудиторію тих людей, які вже солодке не хочуть споживати в звичному режимі там до страв, але хочуть ароматичну ароматику, оцю інтенсивність відчути. Тому, одним словом, зараз на вашому, як то кажуть, на нашому столі, дозвольте вам представити перший представник такого сорту винограду, а конкретно цитронний Магарача, буде від виробника Зелениці. Цей виробник у нас вже був на ефірі, це врожай 24-го року. Якщо пам'ятаєте, серед рожевих вин він був лідер. Навіть того, я вам скажу, коли закінчився ефір, я зрозумів, що я б з легкістю один бал йому ще більше додав. Не пам'ятаю точно, 89, він, здається, мав відмітку. Окей, що таке цитронний Магарача? Це, із самої назви цитронний, тобто в нього має бути проявлена ароматика цитрусових, а Магарача, тому що в 70-х роках минулого століття саме в інституті Магарач в Криму був виведений цей сорт винограду, де його батьки був Ркацетелі, інші сорти винограду Магарач, які були в цій компоновці, і в тому числі Мадлен Анже. Таким чином ми маємо історію, де суміш різних, начебто, сортів винограду в сучасному виноградарству народжує сорт винограду цитронний Магарача, який є з високим набором цукристості, стійкий до хвороб і, саме головне, витримує мінус 25. І я вам скажу, це досить популярний серед крафтових виробників сорт винограду в Україні. Тож, один із лідерів
маємо тут, сподіваюсь, лідерів. Наступна дуже цікава позиція. Це у нас виноробня Бейкуш Вайнері, яка знаходиться в Миколаївській області. На березі тому, де хочеться завжди купатися, тобто недалеко від Чорного моря. Я не був там, можливо, навіть зовсім близько. Є Лиман, там точно знаю. І тут головна фішка в чому? Коли ви будете дивитися, воно просто біле. І тут написано суміш, начебто, білих сортів винограду, якщо не помиляюсь, не буду зараз. Так, виноград білоєвропейського сорту, тому що воно зроблено сорт винограду, який не зареєстрований в Україні, і таким чином вони не мають права, назвемо це, про це голосно говорити, тому не кажіть нікому те, що ви зараз почуєте. Але насправді воно зроблено сорт винограду Альбаріньо. Це іспанський сорт винограду, який родом з Іспанії, Галісії, у сусідній Португалії, північній частині його звуть Альваріньо. Але в будь-якому випадку Альбаріньо – це також ароматний, класний, ефектний сорт винограду, тому, як то кажуть, будемо сподіватися, що Бейкуш гарно виступить. Наступний, хто у нас є? Також у нас нова виноробня, вона ще не була на цьому столі. Це Фромушика Нова. Також вона цитронний Магарача. Це в нас Одеська область. І на сьогоднішній день це вже, якщо не помиляюсь, вже Фромушика є апеласьйоном. Як мінімум наступного року, напевно, точно ми будемо на етикетці це бачити. А можливо і зараз. Я, чесно кажучи, детально не вивчав. Знаємо одне. Вони одні із лідерів в Україні, таким чином будемо розуміти. Так, географічне зазначення, вона вже входить. Все, вона в нас тут буде. Далі в нас буде відомий вам Шато Чезай. Відомий по ряду причин. По-перше, тому що Закарпаття, я Закарпаття, отже, закарпатці відомі. А друга складова, воно зроблено сорт винограду Мушкотай. Мушкотай – це на угорській сорт винограду мускат, хоча в Угорщині їх є декілька видів. У нас на Закарпатті є свої. Загалом сорт винограду мускат – це не сам сорт винограду, це група сортів винограду. Їх є насправді дуже багато. Є рожевий, є чорний, є білий мускат, є жовтий мускат, є Олександрійський мускат, якого в Сицилії звуть Зібібо. Всім відомий Асті, який дуже багато хто любить, в тому числі я. Його роблять з москато Біанкоспіно, тобто з білого мускату. Всім відоме вино, також ігристе з регіону Венето, москато Фьор ді Аранчо роблять з жовтого мускату. Ну, одним словом, мускатів є багато, і це один із таких представників з Закарпаття, також продемонструє свої, як то кажуть, здібності. Дальше. Знову у нас зелениці, але з іншим сортом винограду. У мене дуже довгий вступ, тому від вас лайки, вподобайки, поділитись відео, прокоментувати, зробити все можливе і неможливе, щоб проявити підтримку моєї роботи. Сорт винограду Йоханітер. Йоханітер – це німецький сорт винограду, виведений також в минулому столітті, де його батьками є рейслінг і Фербургер чи Фрембургер, ну, одним словом, щось там з бургером зв'язане, але не в прямому сенсі. Йоханітер, так як і цитронний Магарача, має дуже короткий період вегетації. Буквально через 120-125 днів ви вже можете збирати врожай. А отже, це є один із тих сортів винограду, який дозволяє бути впевненим, що в серпні ви вже будете збирати врожай, а отже він встигне дозріти, не встигне зіпсуватися, ну і насправді також стійкий до різних хвороб. Добре. І на завершення у нас знову представник подільських товтр. Чому? Тому що Бакотська затока, той, хто не був там, треба відвідати. Я один раз в житті був, але треба, як то кажуть, це виправити. Це досить молода виноробня, Бакота Бей. І її унікальність, знаєте в чому? В тому, що ця родина, унікальна родина, прям ви спілкуйтесь з ними, а ви вже бачите, що вони надзвичайно добрі люди, які роблять таке вино. Вони змінили місце свого життя, продали будинок з центру України, переїхали в Бакоту для того, щоб там заснувати виноробню і робити, і дивувати своїми винами наше все українське суспільство. І коли, ви знаєте, це перші, напевно, українці, які я бачу в своєму житті, які готові змінити своє місце життя для того, щоб робити улюблену справу. Тож допускаю, що тут буде також все ефектно в пляшці. Тут, до речі, у нас купаж. У нас тут 60% сорту винограду Ракацетелі і 40% сорту винограду Йоханітер, здається. Так. Ракацетелі, нагадаю, це кавказький сорт винограду родом з Грузії.
дуже відомий, ароматний, потужний. З нього можна робити як досить легкий, але так само і потужні вина. Ну, в принципі, я вам все, як то кажуть, продемонстрував. Зараз ви знаєте, як план дій який. Тобто я буду на осліп крутити цей барабан, і таким чином ми будемо класти їх в мішечки. І я цим жестом демонструю вам послідовність вин, які я буду дегустувати. Я їх, звісно, не буду бачити, а ви будете бачити. Єдине, що одразу, напевно, вартує сказати, так як у нас Шато Чиза єдиний виробник в Україні, який кладе вина під скрюкеп, то, звісно, відкриваючи пляшку, я все-таки буду це відчувати руками. Я завжди чесний з своїми глядачами, але оцінка завжди кладеться справедливо і, як то кажуть, якісно. Отже, що ви тут написали? Добрий вечір, Віталій, дуже приємно. Портсмут, вітаю вас, завжди радий вас бачити, чути і так далі. Добрий вечір усім, дуже цікаво, дивлюся з задоволенням вашої дегустації. Дякую, Майвей, дякую, чудовий ефір. Колись зроблю вино свого цитронного. Правильно, треба робити. Як правильно зробити, про це потім. Давайте почнемо. Отже, я включаю, одягаю свою потрібну маску. Ви, до речі, пишіть, записуйте собі вина, щоб вам було цікаво. Що це? Так, є перший кандидат. Так, другий. Другий номер. До речі, напевно, було коректно записувати до цього, а зараз собі просто прокласти номер, щоб ви розуміли, де що буде. Так, третій. Це був третій варіант. Ой, номер точніше. Ви мене просили в коментарях більше 6 вин не класти, щоб я встиг про них трохи розповідати, тож я себе обмежую. Четвертий. А що вона не їздить? Чому? Буває. Так, бувають завжди технічні речі, які дозволяють зробити паузу, записати. Це був якийсь там, уже не пригадую, четвертий. Це буде п'ятий. Співуча у нас підставка. Я вам скажу, важко витримати ящик вина на собі. Вона, напевно, такого не очікувала. І на завершення буде оцей зірець. Ви його вже, напевно, для себе відмітили. Так, ну що. Гра мафія закінчилась в масці. Починаємо працювати. Отже, що нам потрібно робити? Почати треба перший взірець, майже нікому не відомий, по зрозумілій причині. Але коли з'являться іноземні взірці, то, звісно, його можна буде сплутати. Отже, перший взірець. Оцінюємо. Що? Давайте. Зовнішня складова. Кристально чисте. Колір солом'яний. Консистенція. Всі вина сухі, тож
О, вона тут не проста. Скажу, достатньо щільне. Не очікував. Інтенсивність аромату. Тут, знаєте, стоїть питання: інтенсивне чи дуже інтенсивне? Скажу інтенсивне. Якість. Якість, нагадаю, це той чинник, коли дозволяє мені зрозуміти, наскільки аромат типовий, чистий і так далі. Тому що це виноробство, бувають різні історії. Якість добра. Так, ідемо далі. Дескриптори. Тобто, які тут групи ароматів. Скажу відверто, в ароматичних сортах винограду не буває складних ароматів. Тобто не буває багато груп ароматів. Чому? Тому що в ароматичних сортах винограду проявляються в вині первинні ароматика, первинна. Тобто та, якою володіє сам сорт винограду, а отже, враховуючи тим паче, що вина молоді, вони будуть транслювати виключно ароматику сорту винограду. Квіти і фрукти. Квіткова, фруктова. А отже, маємо дві групи ароматів, яка нам говорить про те, що вино є достатньо складним. Складним воно, повторюсь, не буває. По цукру. Сухе. Точно сухе. Алкоголь. Легке. Поліалкоголь слабкої м'якості. Воно не було в дубі гліцерину, тут, умовно кажучи, жирності його не будемо спостерігати. Кислотність. Трохи свіже. Мені її тут не вистачає. Я би з задоволенням хотів, щоб тут її було на одну сходинку більше. Тому що так, звісно, танінів нема. Мінерали. Мінерали, слабомінеральне, баланс достатньо збалансований. Мені не вистачає тут однієї сходинки кислотності. Таким чином воно було... Я, до речі, не знаю відсоток алкоголю, потім подивлюся. Але я в даному випадку, напевно, по моїй стилістиці, я б його робив ще легшим, ніж воно є. Тобто збирав раніше, супроводжував би десь, умовно кажучи, цю легкість в ароматі, більшу високу кислотність в смаку, і воно було достатньо збалансованим. А так воно виходить не вино для втамування спраги, а вино для поєднання з їжею. Чи добре це? Залежить від того, для чого ви вино купляєте. Якщо до столу, то, звісно, буде добре. Так, інтенсивність смаку. Достатньо інтенсивне. Післясмак слабкої стійкості. Далі якість смаку. Достатньо добра. Кислотність хочеться більше. Тіло. Тільне. Вік готове. Його не треба зберігати, його треба пити і все. Гармонія. Візуальна складова відповідає ароматиці, ароматика смаку, тобто воно є гармонійним. І що стосується кількості балів, то я б йому дав 84. Їдемо далі. Позиція номер 2. Позиція номер 2. Позиція номер 2. О, коркотяг. Коркотяг. Тут його немає. Я звик відкривати. Добре, я тут подивлюся коркотяг. У мене тут є така яничка, для того, щоб ніхто не знав, де вони стоять. Так. До речі, одразу кажу, це не питання конкретно до цього виробника. Я ж бачу капсули всіх виробників. Хочеться в такій ціновій категорії, вина не дешеві, мати більш високої якості капсул. Я вже про це говорив один раз на ефірах, зараз кажу іще.
тому що, можливо, не всі дивились. Виробники я маю на увазі, тому що капсула має значення і просто вона має бути більш високої якості, відповідати, як то кажуть, ціновій категорії вина. Так. Позиція номер 2. Так, може були питання? Вітаю, доброго вечора з Києва, дякую. Так, їдемо далі. Кристально чисте. Колір. О, тут такий, знаєте, 100% солом'яний, навіть з натяком на золотистий. Навіть з натяком на золотистий. Бачите? Я думаю, вам видно. Я собі дозволю сказати, що він золотистий. Я не очікував. Так, консистенція. Також не пригадую, я не дивився. Хоча плюс-мінус вони однаково 12 були, максимально, здається, 13 алкоголю. Тут також по консистенції достатньо щільне. Інтенсивність аромату. Між достатньо інтенсивною та інтенсивною. Інтенсивно. Складність. Окей, давайте про якість. Якість тут все добре. Далі дескриптори. Алича, карамболь, фруктова нота. А квіти, якщо квіти, то жовті. Але квітково-фруктово це максимум. Я тут не відчуваю щось. Якщо я допускаю, якщо це вино витримувати, буде трошки більш ефектніша ароматика з точки зору складності, але поки що так. Одним словом, достатньо складне. Їдемо далі. Оцінка смаку. Цукор. Сухе. Достатньо спиртуозне. Поліалкоголь слабкої м'якості. Гарно гріє тут. Сорі, я мікрофони на себе поначіпляв, тому що мене один підвів, і я не впевнений, що він пише, тому є запасний. Кислотність. З кислотністю, звісно, воно трохи свіже, танінність немає, але по мінералам воно достатньо мінеральне. Таким чином, це його буде рятувати. Мені нагадує попереднє вино з точки зору балансу. Ви знаєте, я від нього чекав більш такого інтенсивного в ароматиці, більш простішого, а він стриманий в ароматиці, але складний в смаку. І мінерали його десь трошки витягують, тому в даному випадку скажу збалансоване. Інтенсивність смаку достатньо інтенсивне. Навіть давайте скажемо інтенсивне. Післясмак достатньо стійкий, це все мінерали, як то кажуть, формують цей аспект. Якість аромату, якість смаку, вибачте, добра. Тіло тільне. Так, вік. Воно, ви знаєте, воно в тому стані. Мінімум готове.
Але повірте, мені здається, роки 2, і воно зайде на стадію зрілого, і я б його більше не тримав. Тому що буде ефектніше все-таки зараз. По гармонії гармонійне. Ну і по балам. Це єдиний в Україні Альбарін. Я розумію, що це він. Тому що це не мускатні сорти. Це не цитронний, це не Йоханітер свій легенький. Це все-таки він. А 88 можна спокійно йому дати і рухатися далі. Що в нас там в ефірі? Сухолиманське було смачним. Так, вчора навіть друзі мої це, як то кажуть, підтвердили ще раз. Взірець номер 3. Взірець номер 3. Знову капсула простенька, а ціна середненька. Так, то що тут з кольором? Тут трошки інша кольорова гама. Так. По прозорості так само кристально чисте. По кольоровій гамі. Ви знаєте, в чому фішка? Він такий віддає мідним. Тобто в нашому випадку це все-таки буде солом'яний, можливо, до речі. Як вам буде видно, бачите, він такий, як спіногріджо, коли роблять, тобто сірих сортів винограду. Тобто солом'яний, він, розумієте, білий, але воно відтінок такого рижого трохи є. Тому у нас буде він солом'яний по консистенції. Ви знаєте, я приємно здивований консистенцією всіх вин. Я розумію, що все-таки поліфеноли ароматичні, складові, вино є більш концентроване, дає оцю достатньо щільну концентрованість образно вина. Інтенсивність смаку. Читається одразу. Тут не треба довго перевіряти, чи є воно інтенсивним. Тут скоріше... Він такий елегантний, хочеться навіть сказати, дуже інтенсивний. Чекайте. Давайте скажемо дуже інтенсивне. Ну реально воно заслуговує цих, як то кажуть, оплесків, адже ми маємо справу з ароматичним сортом. По якості. Добре. Так. Складність. Скільки дескрипторів? Квіта є? Дуже багато їх. Диня навіть, тобто і фрукти, і квіти. І... Дуже цікаве. Прям той список, який вражає. Я б навіть трохи додав прянощів, трошки прянощів. Небагато, але вони є. Кажу відверто. Небагато, але вони є. Тож, по складності аромату, скажу так, вона є достатньо складна, але знайте, що вона на півсходинки вище, тобто до складної, тому що є оця пряна нота, білі прянощі присутні. Цікаве, прям цікаве.
Ох, як кислоти так немало. В гарному сенсі кислоти. Так, сухе, легке по алкоголю, поліалкоголь слабкої м'якості, кислотність достатньо свіже. Це перше вино з реально достатньо свіжою кислотністю. Мінерали. Слабо мінеральне. Кислотність домінує над мінералами. Це точно. Може, тому я їх не так сильно вичисляю. Баланс. Точно збалансоване вино. Прям без сумніву. Інтенсивність смаку. Достатньо інтенсивне. Після смак слабої стійкості. Все-таки було б трохи більше мінералів, а був би довший після смак. Якість смаку добра. Тіло тільне. Вік готове. Не треба його зберігати. Готове – це є недостигле, молоде, готове, зріле, старе. Воно готове і не треба його, повторюсь, довго тримати. Що стосується гармонії, гармонійне і кількість балів. – 86 балів. Чому так? Все рівно воно залишається простим смаку, але якісно зробленим, без перебільшення ефектним, гарним. Але для прикладу з попереднім вином все-таки там оця мінеральність, цей смак, він більш ефектний. От в всіх розуміннях цього слова. Так, келихи кладу ось так. І їдемо далі. Зірець номер 4. Так, що ви пишете? Чи є перспектива в локальних автохтонних українських ароматних сортів для міжнародного визнання? Класне питання. Дивіться. Є питання, що ми якраз на стадії, коли ми працюємо над якістю, а точніше у нас вже є якісні вина, але треба якихось 2-3 роки, щоб запевнити, що це є стабільна річ. І з року в рік вона однотипна, ефектна, відповідає, як то кажуть, своєму стилю. І тут я би дуже рекомендував всім виробникам звертати увагу також на маркетингову, тобто оздоблення, те, що я їм кажу, наприклад, капсулу дорожчу, якщо ваше вино коштує там 10 євро плюс, ну тобто це зобов'язання навіть в якійсь мірі. Далі, коли ми говоримо про етикетку, тобто не всіх є вона така прям мега-ефектна, може, як на мою думку, бути більш сучасною. Приклад для цього є іспанські вина, вони дуже найкреативніші. Французи найбільш закам'янілі в цьому плані, да? У них така вона стримана, класична, назвемо це так. А от іспанці завдяки своїй креативності вони вирулили і зробили щось надзвичайне з точки зору якості оформлення, оздоблення пляшки. Тому є, але давайте говорити відверто, в Україні так мало вино виробляється, що якщо кожен, як мінімум, з глядачів купить по пляшці, а краще по ящику вина, яке там буде для вас лідером, наприклад, вечора, то не так вже й багато пляшок залишиться у виробників. Чому? Тому що всі починають, площі десь невеличкі, 10, 20, 50, 100 гектарів, максимум там, мовно, чи 250 гектарів, але повірте, це не є великий об'єм. Їдемо далі. Пляшка номер 4. Так. Віталій, чим ароматика українських вин з ароматних сортів відрізняється від аналогічних вин Франції чи Італії? Дивіться, в даних історіях важливо, знаєте що? Дивитися на чистоту аромату. От поки я все бачу красиво, ефектно. А насправді, якщо ви здасте мені всліпу, і вона там буде, до речі, у іноземних зірців, буде більш інтенсивніша.
Це пов'язано вже, так скажемо, з маленькими нюансами по виробництву, коли зібрали, а можливо навіть конкретного клону сорту винограду. І вона може бути за рахунок цього вигравати. Тому що досвіду там більше просто у тих людей, які роблять вино досить давно. Взірець номер 4. Ох, я налив багатенько. Всі вина мають залишковий вуглекислий газ, тобто вони молодесенькі. Я не знаю, чи видно вам, вони такі прям дуже величезна кількість маленьких бульбашок. Отже, переходжу на взірець номер 4. Прозорість кристально чисте. Колір в даному випадку солом'яний. Консистенція достатньо щільне. Не будемо багато часу витрачати, бо ми не ту категорію вина дегустуємо, щоб для нас цей аспект був дуже важливим. Інтенсивність аромату. Сам з собою, як то кажуть, сперечаюсь. Інтенсивна. Інтенсивна ароматика. Хотів більше. От кажу відверто, хотів ароматичну бомбу, таку, знаєте, таку. Чекаю якесь вино, щоб таке було таке. Якість аромату добра. Дескриптори, тобто що ми тут відчуваємо? Точно квіткова група ароматів, точно. І так само знову пішли біла черешня, інжирний персик, та сама алича, карамболька мені знову зріла, гарна така, тайська. Квіти домінують. Дві групи ароматів. Достатньо складне. Так, з ароматикою ми завершили. Йдемо до смаку. Сухе. Алкоголь. Легке. Поліалкоголь з легкої м'якості. Кислотність. Достатньо свіже. Танінність відсутня, слабо мінеральне. Я з вашого дозволу заміню. Воно мені все-таки, знаєте що? Воно мені достатньо мінеральне і по кислотності трохи свіже. Це буде коректніше. Чому? Чому так відчуваю, що мінеральність вона дає йому довше все-таки зберігатися. Це їм дозволяє йому бути збалансованим. Так, вибачайте, що дивлюся виключно сюди, але це такий ребус. Інтенсивність смаку. Достатньо інтенсивне. Після смак достатньо стійкий. І це роблять ті мінерали. Якість смаку добра. Тіло тільне. Вік точно готове. Чому я кажу так? Наприклад, я ні разу не сказав, що молоде. Тому що якщо буде вино молоде, воно в кольорі буде мати зеленуватий відтінок. Воно по факту молоде в нашому розумінні. Але я вам кажу, з точки зору дегустаційного портрету, воно є готове.
Це значить, що за цим буде крок, коли воно стане більш темнішим в кольорі, тому що, нагадаю, білі вина. І це буде, так би мовити, остання стадія, коли ви можете вино зафіксувати і отримати задоволення. Бо після цього буде вже стадія старого, тобто вона вже втратить ті чинники, якими до цього хвалилася. Далі по гармонії. Достатньо гармонійне. Достатньо гармонійне. Що стосується балів, напишіть, будь ласка, ви мене чуєте чи ні? Чи є проблеми з мікрофонами? Звук пропав. Дивіться, завтра петличка їде вже на повернення, тому що вона дійсно мене підвела в минулому. Хто, до речі, не дивився, я б купив рубрику «Магазини віно». Обов'язково рекомендую подивитися, тому що там були гарні спіч від мене, але звуку не було, тому я просто вирізав, але там ще щось і залишилось в тому числі гарне. Вибачайте за звук. Я вже сконтактував, люди з задоволенням поміняють, тому що так буває. Брак інколи буває. Давайте повернемось до вина. Четвертий взірець, кількість балів. – 87 балів. За рахунок мінералів воно мене витягло. Кажу відверто. Якби не мінералів, було б на одну сходинку точно нижче, можливо навіть на дві. Йдемо далі. Зірець номер 5. Приходьте в школу сомельє навчатися. Там всі є в нас різні модулі. Є модуль сомельє, є модуль міжнародна техніка дегустації, є модуль виноградарство. Там ми вивчаємо ампелографію, особливості сортів винограду, чому ароматика ванія така, первинні, вторинні, третичні аромати, вивчаємо технологію виробництва вин, абсолютно всіх, які є. І також шостий модуль – це щось тут цікаве. І шостий модуль – це все те, що потрібно знати, але не входить в якусь із цих, називаємо це, категорій, яку вам перерахував вище. Це був зірець номер 5. Я не втримався, вибачте. Завжди цікаво чути аромат. Я би навіть, якби не ефір, я би вже і ковток зробив, а після цього вже почав оцінювати. Так, кристально чисте. Колір. Ви знаєте, я не очікував, що всі вина будуть такими трошки темніше, назвемо це, ніж солом'яний. Консистенція. Мені здається, це то вино, яке має консистенцію трохи щільне, а не достатньо щільне, як було у попередніх. Так, інтенсивність аромату. Це так, знаєте, це той зірець, який так з відстані. І ви його відчуваєте. Більш інтенсивний, ніж попередній. Оце, напевно, те, що я хотів відчути. Здається, цитронний магарача, ось його прояв. Дуже інтенсивно. Це та складова.
Фрукти, знаєте, що тут є? Цей зізіфус. Знаєте, є така маленька помаранчева ягідка. І нею прикрашають. Ох, який він класний в ароматі. Вибачте, замріявся. Так. До речі, у нас в Україні є росте зізіфус в Одеській області. Тобто дескриптори підкові і фруктові. Повторюсь, якість добра. Складність достатньо складне. І переходимо на смак. Смаку воно сухе. Алкоголь легке, поліалкоголя слабкої м'якості. І тут знову йде гра. Кислотність. Достатньо свіже, таніни відсутні, мінерали слабомінеральні. Баланс збалансований. Кислотність зробила свою справу. Інтенсивність смаку. Достатньо. Інтенсивність смаку. Окей, інтенсивне. Тобто можна сюди і гастрономію. Після смак достатність слабкої стійкості. Якість. Добра. Тіло тільне. Вік точно готове. Дивіться, йому наразі вже ми маємо на вулиці 7-й місяць. 7-й? Червень, липень, 7-й місяць. Тобто, по факту, через місяць буде, як зібрали виноград, тобто пройшло 11 місяців, як зробили вино, також додайте, ну хай буде ще там 2 місяці. Тобто я до чого веду, що вину вже так добренько, 9 місяців, якби ми його скуштували, для прикладу, 4-5 місяців тому, то воно б точно було молодим. Гармонія гармонічне. І на завершення бали. – 86. Хотів сказати 85, але все-таки інтенсивність аромату його трошки витягла. В гарному сенсі цього слова. Що вам рекомендую перед тим, як відкрию останній взірець? От ми маємо справу зараз з ароматичними сортами винограду, в яких в більшості алкоголь менше, ніж 13-ка. Не тримайте таке вино. От купляйте, пийте. До кінця цього року пийте, дегустуйте, насолоджуйтесь. Далі воно буде втрачати свої всі ці аспекти. Тому, навіщо, як то кажуть, купляти багет, коли він вже не гарячий. А якщо ви купили його, а він вже не гарячий, то мінімум не тримайте, поки він буде черствіти. Так, що в нас там по коментарям? Звук є, всі добре дивляться. Окей, а напишіть, хтось, можливо, з вас дегустував ці вина? Напишіть свою думку, бо мені буде цікаво почути її. Наступний взірець номер 6. Так. Цікава річ. Корок багато про що говорить. Тож, робіть це, нюхайте корки. Так, зірець номер 6. Я одразу так роблю, щоб консистенцію потім відчути. Так.
О, тут питання цікаво. Яку страву з української кухні ви б поєднали з цим вином? А про яке вино мається на увазі мова? Тому що, дивіться, давайте так, я вам загалом скажу. Всі ці вина є максимально легкі, питкі, за виключенням того, яке в нас було мінеральне, не пам'ятаю, здається, 4. І той, який Ельбаріньо, він був також більш мінеральний. От там вони можуть прийняти на себе більш важку, більш складну страву, наприклад, гарячі закуски. А коли ми говоримо про інші вина, більш легкіші, то вони якраз до формату типу салат, легке або холодна закуска, та яка, як правило, вона більш нейтральна по смаку. Ось так, плюс-мінус. Або якийсь, до речі, суп. Так, окей, починаємо. По консистенції тут слабкої щільності, одразу, трохи щільне. Прозорість кристально чисте. Колір солом'яний. Всі вони прямо як під копірку в одній кольоровій гамі. Так, інтенсивність. Це лідер в ароматиці. Боже, який він смачний, я б його їв носом, якби я міг. Інтенсивність, дуже інтенсивна. Браво! Не знаю, що це, але ефектне. Так, якість. Слухайте, це та річ, коли я скажу, що вона відмінна. Знаєте чому? Якщо попередній, якість аромату ми зараз оцінюємо, вона якраз така, знаєте, кристалево чиста, як... от уявіть собі, що є скло, скло, я маю на увазі віконне, різного ступеня чистоти. Ось це от чистота ароматики така, наче скло настільки прозоре, що ви не бачите, що це скло. От вона настільки характерна і демонструє ароматику сорту. Браво! Оце зірець, який би я з італійським зірцем легко сплутав. От прямо кажу відверто, я не знаю. Зараз побачимо. Так. Якість відмінна. Дескриптори. Хочеться зразу ковтнути. Такі ніжні, білі квіти, такі прям, знаєте, дуже інтенсивні і з фруктів треба довше, як то кажуть. Тут уже, знаєте, що манго десь трошки з'являється на горизонті. Ой, дуже ефектне. Дуже ефектне, прям складність нього достатньо складне. Тобто це якраз чіткий транслятор того. Так, цукор. Сухе. Алкоголь. Легке. Поліалкоголь слабкої м'якості. Кислотність. Ще разочок. Достатньо свіже. Танінів нема. Слабо мінеральне. Баланс збалансований. От якби його пізніше зібрали, була б вся конструкція зруйнована. Алкоголь би домінував, кислотності було б менше, воно б не було збалансоване. А так вино, яке... Браво. Інтенсивність смаку. Інтенсивна. Післясмак слабкої стійкості. Якість смаку добра.
тіло, тільне, вік. Ви знаєте, воно єдине серед всіх, яке прям транслює таке враження, що його от зробили там, назвемо це, пару місяців тому. Тобто кольорова гама нам не каже, що воно є молодим, але просто від себе додам, що коли ми говоримо про смак, про смак і про його ароматику, то воно максимально молодим. Є, але я скажу, готове. Чому? Тому що через місяць-два ви його купите, воно буде в пікейті. – 88 балів. Це красива оцінка. Я вагався 89 або 88. Чому 88? Ми з вами дегустуємо наразі досить прості вина. Це не вина, які були в дубових діжках, які там довгий термін витримувалися, яких є вторичні або третичні відтінки ароматів. Тобто ми по факту, так, вони є не дешеві, ми дегустуємо з вами. З них, до речі, найдоступніший Шато Чизай – це 200 гривень. Найдорожчий Альбаріньо – це майже 600 від Бейкуша. Тобто вони є по факту в категорії, назвемо це, світових вин простими. Коли ми говоримо про ароматичні сорти винограду, це не є щось надскладне, але тому і така оцінка. Було би щось, це інша категорія вина, інші сорти, напевно, бо оцінки були трошки інші, тому що це просте, біле, питке, свіже, ароматне, якісне вино. 88 балів – бомба. Окей, було 89, нічого не змінило по факту ці складові. Але мене тішить, що все-таки останній зірець, це був той зірець, дегустую другий зірець і другий зірець, він смаком своїм потужніший. І то заслуговує гарної уваги. Тому немає єдиного лідера. Давайте подивимось, хто вони. Хто вони, ці всі наші гості сьогоднішнього стола. О, хтось там прям з нами смакує. Анна. Супер. Ой, ще є одне запитання. Який ароматний сорт винограду вважається візитівкою України в виробництві білих вин? Ви знаєте, дуже велику ставку всі кладуть на сухолиманський. Але тут вартує, у нас дуже багато білих сортів ефектних, тому що, наприклад, на Закарпатті це є Черсегі. І це дійсно унікальний як сорт винограду, хоча і мускат гарно утворюється. Сухолиманський також ефектний. Тільтікурюк, Шабо, який нам зробив подарунок, як то кажуть, також ефектний, він також набирає оберти. Але я трохи не погоджуюсь, що виключно були лідерами тих, кого я назвав, тому що і Цитрони Мгарача, і Йоханітер також має заслуговувати увагу, тим паче є і Соляріс білий, який робиться в Київській області, я пробував, він також заслуговує велику увагу. Тобто відповідь: немає єдиного, є декілька, і буквально, я думаю, роки 3-5, і у нас буде кристалізація цих, назвемо це, найкращих лідерів. Ну що, відкриваю. Зірець номер 1. 84 бали. Записуємо. Чизай. Мушкотай. Є. Зірець номер 2. 88 балів. Альбаріньо. Альбаріньо. Я його... Він не схожий на цю категорію, як то кажуть, сортів винограду, коли ми говоримо про мускатних. Я його розумію, що це він. Номер 3, 86 балів. Йоханітер. Все, я зрозумів. Він такий був, знаєте, елегантний, стриманий.
Окей, і ще у нас був Ні, одним словом, по зрівнянню з Юхамнітер і Цитрони Магарача, я резюмую, що Юхамнітер, німецький сорт винограду, він поступається нашому цитронному з Магарача. Так, зірець номер 4, 87 балів. Бакота Бей. Руслан, вітаю вас. Гарно. О, так тут прям відмітка, що бутильова дата розливу 06.25. Виявляєте? Воно місяць назад тільки розлили пляшку. Далі в нас йде зірець номер 5, 86 балів також. Правильно? 5, так. Да. Формушека Нова. Цитронний Магарача. Цікаво, цікаво, цікаво. Допускав, що два останні це саме цитронні Магарача. Але на завершення зірець номер 6. Зелениці, я не знаю. Треба до вас їхати. Ви другий раз на цій сцені. Тоді з рожевими ви мене дуже здивували. Зараз реально дуже здивували з білим. Тому, як то кажуть, браво. Дякую вам. Дякую за те, що ви такі є, які дозволяють робити настільки ефектні європейського формату вина. Ну що, здається, було цікаво. Здається, це ті вини, які заслуговують увагу. Звісно, є завжди трошки краще, трошки гірше. Не у всіх клімат ефектний. До речі, просто маленька відмітка. Ви бачили на Закарпатті, яка погана погода була, і загалом у Львові так само. Ви розумієте, що воно на врожаї відобразиться. Чи залежить це від майстерності винороба чи виноградаря? Ні. Природа, як то кажуть, диктує своє. В цьому, як то кажуть, і складність процесу виноградарства та виноробства. Тож, погода нам диктує в тому числі якість, тому зараз ми бачимо всі 24-го року, у 25-му році, коли ми їх передегустуємо через рік, картина може бути змінена як в кращу сторону, так і в гіршу. Будемо сподіватися, що це буде краща сторона. З вами був Віталій Ковач. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, що вам подобається, що плануєте, щоб я вдосконалив. І загалом буду дуже безмежно вдячний кожному, хто візьме і відправить це відео своїй близькій людині для того, щоб збільшити кількість переглядів. Пока-пока!